Доторкнутися до діджитал-мистецтва цими днями можна у прямому сенсі. У Києві триває перше в Україні бієнале цифрового та медіа-арту. Через кінетичні та відеоінсталяції, а також віртуальну реальність, художники говорять з глядачами про свободу і те, якою вона буде у майбутньому. У нас у експозиції представлено більше ніж 50 експонатів. Вони дуже різні. Це і іспанські, міжнародні, скажімо так, і українські. І всі вони осмислюють свободу по-різному. Проект був підтриманий в рамках програми до шанування 30-х роковин незалежності. Але ми вирішили, що незалежність не свобода, це, ну, як сказати, це два різних питання. Вони схожі, але вони насправді доволі різні. І ми хотіли справді поспілкуватися про свободу, тому що вона різноманітна. Вона може бути свобода від, не знаю, там, своєї долі, свободи від своєї історії, від, там, не знаю, того, що про тебе думають, те, що ти сам думаєш про себе. Також великий акцент на питаннях свободи під час ковіду. У нас є прям роботи, які зроблені під час ковіду, наприклад, іспанська робота, де концерти для 2000 рослин, коли вони зробили, коли люди грали для рослин під час ковіду. Тобто такий проєкт можливий тільки під час ковіду, тому що іспанська опера, ця, вона завантажена своїми виступами. Насправді, я думаю, українці багато що зможуть почути, тому що і подивитись під різним кутом на цю тему, і це допоможе їм розвинути себе і розвинути своє взагалі сприйняття і себе, і питання свободи. Зараз є такі хайпи навколо NFT, що діджитал-митці можуть продавати своє власне мистецтво, це дуже класно. У нас представлено декілька робіт, і насправді саме класно, що у нас є унікальна робота іспанського митця Салімана Лопеса. Він зробив інсталяцію, тобто на другому поверсі можна побачити великий такий танк, бочку з олією, всередині якої живе NFT-експонат. Він також представлений у вигляді проекції там поруч і розповідається про все це. От, і ви його також можете придбати, стати його колекціонером. Але цікаво, що сенс цього експонату, як він поєднує питання там DNA, нашої сутності як людини, сутності рослин там, і, не знаю, всієї там солі землі, скажімо так, з цифровим світом, і кодується все там всередину NFT експоната і поєднує віртуальні і реальні світи через такі цікаві форми вираження. Одна з найцікавіших робіт для відвідувачів – створення аудіовізуального двійника. Обробивши біометричні дані, вагу, зріст, вік, спеціальна програма презентує ваше альтер-его. Кожен зможе дізнатися, як він звучить у діджитал-світі. Серед 50 робіт – десяток українських. Організатори бієнале кажуть, що наші художники працюють на високому міжнародному рівні, але їм потрібна аудиторія вдома і майданчики для виставок. Це проєкт «Ласкаво просимо Елон Маск», «Велком Елон Маск». Це мультидисциплінарний проєкт. Тут представлено, наприклад, об'єкт в вигляді хліба, ну, центральний об'єкт, знову ж таки рушник. Це такий центральний елемент, який присутній потім на всіх інших елементах. Це мої герої космосу, герої підкорюючі. На кожному рушнику відповідний ракетний пристрій чи частина ракети, на якій саме ці космонавти використовували його при підкоренні космосу. У кожного космонавта, у кожного героя є своя якби місія, це такий собі пантеон, він дуже укорочений, тому що нас героїв насправді більше, ніж 500. Кожен також із цих героїв, я присвятив йому свою саунд-скульптуру, яка доповнює як саунд-компонента цього всього мого арта. Бієнале цифрового та медіа-арту триватиме до кінця жовтня. Тільки за перший тиждень її відвідали до 7000 людей. Гості кажуть, що відкриті до нового мистецтва. Прийшлася, мені сподобалось. Я подивилася у VR на фрактали. Мені було трохи тяжко, тому що мене укачує. Не знаю, як українською сказати. Ще була на... Як називається ця штука? Там ти вводиш свої параметри, там Digital Clone, і тобі показують такий цікавий якийсь ролик, там все блимає, пригає, якась музика забавна також звучить. Що ще бачили? Бачили каністру з маслом.
Дуже мені сподобалось, так і не зрозуміла, що то було за масло, але приємненьке масло, мені сподобалось. Ну, взагалі, цікава виставка, але мені не сподобався, як сам спейс зроблений, тобто, ну, не дуже красиво, не дуже комфортно, якось дуже мінімалістично, хотілося б чогось більш такого прикольного. Скульптури французького художника, от, мабуть, більше всього це понравилося. А чим вам це сподобалося? Ну, что очень реально идешь, и видно машины прям впаяны, как-то так детально. А вы первый очень... раз на такие выставки? Да, первый раз. Как ваши изображения? Ну, технологии это очень хорошо, но побольше таких выставок. Ну, нет, мне понравилось. А, мне очень понравилось, да. Трудно сказать, который именно. Наверное, такой более понятно, что там был очень... По-моему, хорошая работа про Чернобыль, виртуальная реальность. А было, не помню, как называется, где можно было, ну, как бы, касанием полотна, да, что, который производит звук, да, чем сильнее там твое влияние на тем громче это звучит. И вообще понравилось.